зараз відсунули по тому напрямку десь на 20 кілометрів, тоді вже ми можемо і актувати будинки, відновлювати інфраструктуру тощо. Сатіс у нас залишилося, бо нашим підрахункам без житла 15 тисяч людей. Значить, в такому стані 24 будинки, всього багатоповерхівок по місту Харкова 2100. Я би насправді розглядав у нашої громадських приміщених людей 183 умови там. Я достойніше за це розглядав спочатку. Якщо потрапляння ось таке було, то вже дім відновлення не підлягає, тому що він втратив свої здатності, несучої, тобто конструкції воно треба. Виходила 92-га бригада, от, попала якраз тоді в бій, то саме де знищили ворога. Там ще тривають обстріли, і ми не можемо провести повноцінного розмінування. Точно не можна це все встановити. Тим більше, що держава повинна забезпечити з точки зору гарантії. Повинні знайти ті чи інші гроші, кредитні лінії, як держава. Держава повинна забезпечити з точки зору гарантій, а міста повинні знаходити класні проекти і знаходити гроші. Тому що на містах губернатори і мери швидше будуть знаходити ті чи інші європейські програми щодо будівництва житла. Десь державні програми, десь місцеві програми. Ну, це шанс. Шанс нове обличчя буде мати ось такий район. Питання ж не в тому, що ти поставиш шкільник. Це правильно поставити зараз. Фотографію справа зверху, це Чугуїв, це перший взагалі снаряд, який прилетів до хати. Щодо газового постачання 2270, ми постійно... А зараз у нас вже мені здається, що якщо я можу бути, безпосередньо біля будівлі, ось тут знаходилася. Ще одна ось там була. Ось та, відповідно будівля теж був СНГР. І за цією там оторонні сумку. Так, так, так. Ну і за відповідно там попередніми даними. Останню дівчину знайшли під завалами вже через місяць після.